12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Закрили на ремонт міст на перетині вулиць Крилівської теліги, який напередодні змив дощ, перекрили для руху транспорту. Водіїв просять враховувати і планувати об'їзд. Відновити рух обіцяють у другій половині дня. Чи реально це з огляду на руйнування, знає наш Антон Мачула. Він зараз на місці події, з нами наживо. Антоне, я вас вітаю. Що кажуть ремонтники, коли міст залатають? Вітаю, Настю. Вчорашня злива призвела до затоплень доріг та переходів. Кияни в буквальному сенсі плавали на човнах. А все завдяки тому, що транспорт не ходив. Ні трамваї, ні тролейбуси. Місто стало у 10-бальних заторах. Закрити на реконструкцію міст на перетині вулиці Олени Теліги та Кирилівської і той обвалився під натиском стихії. Близько півсотні працівників зараз усувають наслідки зливи. Причиною обвалу назвали розмиття ґрунту під опорами. Втім, зараз ситуація під контролем. На мосту проінспектував Віталій Кличко. Каже, що зараз все буде нормально. На мосту також присутні представники КМДА та надзвичайників. Кажуть, усе безпечно. Також місто запевняє, що зроблять усе, що можна, аби якнайшвидше ліквідувати наслідки негоди та завершити ремонт. Зараз конструкція мосту, ми бачимо, вона стабільна, ніяких проблем фахівці кажуть, що нема. Великими потоками води була змита частина насипі, яка примикає мосту. Фахівці з Київавтодору кажуть, що зараз у нас відтермінувала здачу мосту в експлуатацію на 2-3 тижні. Також Віталій Кличко прокоментував ситуацію в інших частинах Києва. За його словами, на багатьох вулицях застарілі зливостоки, які не пристосовані на таку кількість води. Адже за кілька годин вчора у Києві випала тримісячна норма опадів. Кияни таким розголом стихії налякані, але не здивовані. Все стояло тут, прорвало так, що мама не горюй. Проблема серйозна, намного серйозніше, ніж кажеться. З кожним дождем же ж заливає ще хуже і хуже. Это природа. Проти природы не попрёт. Пускай лучше смотрят и делают. Очікується, що рух мостом буде відновлено у другій половині дня, та поки що водіїв просять їздити альтернативними маршрутами. Схема руху навколо обваленого мосту наразі на ваших екранах. Також у КМДА попереджають, що грози очікуються і сьогодні. На цьому ми на все. Настю. Я вам дякую. Це був Антон Мачула, наш кореспондент, про те, як ліквідовують наслідки негоди у столиці. Синоптики попереджають, дощитиме в Україні щонайменше до неділі. Скрізь, крім півдня, будуть грози, шквали. Рятувальники нагадують українцям про правила безпеки. Коли негода, зачиняйте вікна, прибирайте з балконів речі, які можуть впасти комусь на голову. На вулиці тримайтеся подалі від рекламних щитів, ліній електропередач і дерев. Якщо вітер зривається на ураган, ховайтеся у найближчому приміщенні чи природному укритті. Сьогодні водію Хамера Кирилові-Островському, який збив на пішохідному переході дитину, мають обрати запобіжний захід. Слухання відбудуться у Шевченківському суді столиці, от тільки коли – невідомо. Прокуратура проситиме арешту на час розслідування. Островський відмовився здавати аналізи на наркотики і алкоголь. Про це повідомили у столичній прокуратурі. У суді вимагатимуть взяти їх примусово. Попередній тест алкоголю у крові 23-річного водія не виявив. Щоправда, це лише дані з приладу, які задіяли на місці. Нагадаю, 24 липня ввечері на пішохідному переході Островський збив 10-річну дівчинку, яка переходила дорогу на зелене світло разом із матір'ю і протягнув її 50 метрів. Від травм дитина померла. Водій намагався втекти з місця аварії, але його спіймали. Островський – колишній боксер, а нині підприємець. Йому загрожує до 8 років тюрми. Двоє українських військових поранені минулої доби на Донбасі. Противник 24 рази відкривав вогонь, один раз із важкого озброєння. Гатили окупанти вздовж всієї лінії розмежування від Станиці Луганської до Широкиного. Двічі відкривали вогонь по позиціях українських захисників біля Лебединського та Водяного. Ситуація загалом залишається контрольованою. За даними нашої розвідки, один окупант загинув та троє поранені.
Вражаюче відео випробування снарядів калібром 152 мм оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбуці президент Петро Порошенко. Набої розробив та виробляє державний концерн «Укроборонпром». Випробування провели на полігоні у Чернігівській області, використали бойові осколкові фугасні снаряди. Балістичні характеристики оцінювали з допомогою радару виробництва однієї з країн-членів НАТО. Снаряди будуть використовувати для стрільби із далекобійних арт-систем «Гіацинт», які мають велику точність та дальність стрільби до 30 кілометрів. На засіданні уряду сьогодні говорили про інформаційну стратегію реінтеграції Донбасу та підтримку сімей політв'язнів Кремля. У Кабміні працює наш Олексій Савіцький, він знає подробиці. Олексію, я вас вітаю, вам слово. Вітаю, Настя. Отже, як на диво, про вчорашню негоду на Кабміні не обмовилися жодним словом. Натомість обговорювали стратегію реінтеграції Донбасу, а також допомогу так званим сім'ям так званих в'язнів Кремля. І детальніше розкажу про інформаційну реінтеграцію Донбасу. Вона, як заявили на засіданні, спрямована насамперед на боротьбу з російською пропагандою та відновленням українського теле- та радіомовлення на окупованих територіях. Досі, нагадаю, російські канали використовують наші телевишки для власних трансляцій, що відбувається на окупованих територіях. І з цим треба боротися, наголошують урядовці. І заодно показати, що Україна не забуває про тимчасово окуповані території і планує їх повертати, зокрема, і в інформаційному плані. Завданням цієї стратегії є ефективна протидія російській пропаганді, про її наративи я вже пройшлась в першому слайді, зміцнення почуття спільності, збереження цього нервового зв'язку із жителями окупованих територій. Крім того, як я вже наголосив, уряд обіцяє допомогти сім'ям так званих в'язнів Кремля. Прем'єр Володимир Гройсман заявив, що держава виділить їм по 100 тисяч гривень і буде домагатися звільнення усіх ув'язаних Москвою українців, як на території безпосередньо РФ, так і на тимчасово окупованих. Ми приймемо сьогодні рішення про підтримку родин політичних в'язнів і виділимо кожній родині по 100 тисяч гривень, тому що є багато витрат. Є багато проблем, які потрібно вирішувати. І я хочу підкреслити, що уряд завжди буде підтримувати і родини, і все буде робити для того, щоб надавати підтримку у визволенні цих людей. Не оминули на засіданні тему газу. Урядовці анонсували запуск електронних аукціонів на нафтогазові ділянки, а також відкриття так званих геоданих. Як сподівається прем'єр, це дозволить залучити на український ринок більше видобувних компаній, а отже збільшити вітчизняний видобуток, підвищити конкуренцію і у підсумку, можливо, навіть зменшити ціну на український газ. Адже, власне, газу має бути більше, його не потрібно буде імпортувати, а отже, сподівається Володимир Гройсман, він стане дешевшим. Прошу, приймемо мову. Ми приймемо рішення про відкриття аукціонів. У нас вже підготовлено 44 ділянки з запасами 150 мільярдів кубічних метрів газу, які потребують інвестицій, нових технологій, де будуть працювати українці, і ми зможемо врешті-решт видобути повністю нашу незалежність. У вас такі новини з Кабміну. Настя. Я вам дякую. Це був Олексій Савіцький, наш кореспондент із засідання уряду. Кремль затримав ще одного українця на вокзалі в Москві. Арештували провідника із Рівного Сергія Бугайчука. Його звинувачують у тому, що начебто разом із спільниками переправляв на продаж зброю через кордон. Про затримання українця повідомив захисник Марк Фейгін. За його словами, справа ґрунтується лише на свідченнях кількох росіян. Бугайчук своєї провини не визнає. Українця затримали ще 11 липня. Днем пізніше йому обрали запобіжний захід. 2 місяці під вартою. Наразі він у СІЗО Лефортово. У Криму порушили справу проти 5 неповнолітніх. Хлопці у травні цього року зняли прапор Росії з будівлі сільради. Усі діти – кримські татари. Російські силовики обшукали їхні будинки. Стаття, за якою ведуть слідство, передбачає обмеження волі або примусові роботи. США ніколи не визнають анексії Криму. Напередодні оприлюднили відповідну декларацію. Ні, Вашингтон підтвердив і надалі жорстоко дотримуватиметься позиції, що півострів – це українська територія. Нова теза у позиції щодо Криму США спиратимуться на досвід невизнання анексії країн Балтії Радянським Союзом, яка сталася у 40-х роках минулого століття. Про те, що Росії слід припинити окупацію Криму, держсекретар США Майк Помпео говорив і на слуханнях у Сенатському комітеті із закордонних справ.
Хочу запевнити, що Сполучені Штати ніколи не визнають анексії Криму Кремлем. Ми разом з союзниками, партнерами та світовою спільнотою залишаємося вірними Україні та її територіальній цілісності. Послаблення санкцій не буде, поки Росія не поверне контроль над Кримським півостровом Україні. Після Кримської декларації США маємо зміцнити зусилля і тиснути на Росію. Так відреагував на документ глава МЗС України Павло Клімкін. Схвалила американську позицію низка інших країн. Велика Британія одразу ж оголосила про підтримку офіційної політики невизнання Криму. Незмінна й позиція Берліна, нагадав міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас. А в Росії відреагували традиційно. Там вважають, що Трамп передумає. Скандал у львівській школі. З батьків першокласників збирали гроші спочатку нібито на парти, потім вже на ремонт та обладнання. При цьому заклад державний. І в міському відділі освіти нас запевнили, гроші на оснащення класів усім необхідним передбачені бюджетом. В ситуації розбиралися наші журналісти. Хочеш влаштувати дитину в перший клас – плати гроші. Львів'янин Богдан переконався у цьому на власному досвіді. Свою шестирічну доньку вирішив віддати у найближчу школу – навчально-виховний комплекс «Європейський». Заклад державний. Однак уже на перших батьківських зборах батька приголомшили. У класі для першачків немає навіть парт. До нас прийшла директорка Лариса Анатоліївна і сказала нам: дорогі мамочки і таточки, якщо ви хочете, щоб діти вчилися у нашій школі, вам потрібно здати 1000 гривень на парту, тому що держава нічого не виділила. Пан Богдан вирішив розібратися, зателефонував на гарячу лінію. Після цього відбулися ще одні збори і забаганки дирекції змінилися. Каже, про парти забули, натомість оголосили новий список – зробити ремонт у класі та купити обладнання. В цій переписці чітко видно, що дирекція вимагала від батьків ремонт. Якщо дирекція зараз заявляє, що вона нічого про цього не знає, то ось є чіткий скрин, що підтверджується. Де голову батьківського комітету сказали передати батькам, що потрібно зробити ремонт в короткі терміни. Чоловік показує переписку батьків у соцмережі. До списку замовлень від працівників школи додався телевізор, стіл та стілець для вчителя, ламінатор, принтер. Після того свою дитину до навчального закладу львів'янин вирішив не віддавати. Каже, забаганки дирекції інших батьків також обурювали. Проте далі розмов у Вайбері справа не дійшла. Ремонт, розумію, немає питань. Але все решта – ламінатор, принтер, комп'ютер, телевізор. Для чого тоді школа? Що вона нам може дати? Про ламінатор, принтер, телевізор озвучила директор школи, яка зайшла сьогодні на збори. Сказала, що це першочергово. Зв'язатися з директоркою НВК «Європейський» нам не вдалося. Вона у відпустці. У міському управлінні освіти кажуть, говорили з батьками першокласників, і вони буцімто самі вирішили зробити ремонт та закупити меблі і обладнання. Однак гроші на це все уже є з міського бюджету. Це 80 тисяч гривень. Передбачені кошти на придбання дидактичних матеріалів для учнів, а також і на придбання техніки для того, щоб можна було забезпечити освітній процес. Це і комп'ютер, це є і багатофункційні пристрої, і також придбання ламінатора і паперу. Просити кошти у батьків незаконно, каже Галина Мельник, одна з учасників спільноти «Батьківська рада Львівщини». Був виданий наказ управління освіти міста Львова, що будь-які готівкові кошти, збори з батьків в начальних закладах заборонені. Це і школи, і садки. Згідно з цією ухвалою, батьки Львова можуть робити благодійні внески лише за власним бажанням і лише на офіційний рахунок школи. Але аж ніяк не на чиюсь особисту картку та ще й під тиском дирекції школи. Діана Буткевич, Назар Петуляк, «Факти», ICTV. Дивіться далі. Смертоносна пожежа в Греції могла виникнути через підпал. Слідчі підозрюють групу зловмисників. Як живеться болгарам у Євросоюзі? Що змінилося за понад 10 років членства країни у ЄС? А ще ви побачите прем'єру нової стрічки «Місія неможлива» та дізнаєтеся, як завтра перекриють Київ. Пошкоджені будівлі, обгорілі дерева, випалена земля. Греки оглядають наслідки страшної пожежі поблизу Афін. Кількість жертв за останню добу не збільшилася. Загинула 81 людина. Втім, десятки зникли безвісти, їх досі шукають. Понад 70 людей перебувають у лікарнях, всього поранених майже 200. Тим часом слідчі починають розслідування, підозрюють, це мог бути навмисний підпал, причому скоєний групою зловмисників, які підпалили одразу в кількох місцях, щоб, скориставшись панікою, грабувати будинки.
Велетенська піщана буря накрила місто на північному заході Китаю. Стіна піску та пилу завишки кілька десятків метрів. За лічені хвилини обвалилася на місто Голмуд. Повідомлень про постраждалих та руйнування поки не надходило, та видимість на дорогах різко впала. Виникли кілька кілометрові затори. Дорожня поліція працює у посиленому режимі. Мешканців закликають бути обережними. Біля посольства США в Пекіні сьогодні вранці пролунав вибух. Є інформація про одну постраждалу людину. За попередніми даними, причиною вибуху став невдалий акт самоспалення жінки. Її мотиви невідомі. Сама будівля не пошкоджена. Правоохоронці оточили місце інциденту, рух на вулиці не перекривали. Люди стоять у черзі за візами, як раніше. Американська амбасада коментарів поки не давала. Тут дороге комірне, посередні пенсії та недешеві харчі. Життя в Болгарії не мед, якщо порівнювати з іншими країнами Євросоюзу. В ЄС Болгари вже понад 10 років, та шлях до успішної і заможної країни їм лежить ще довгий. Попереду і реформи, боротьба з корупцією, стримання міграції, підвищення соціальних стандартів. Як живеться в Болгарії – репортаж Оксани Коваленко. Вже 10 років Болгарія в Євросоюзі. Відмовилась від радянщини в економіці, проводить реформи, залучає інвесторів. Та попри позитивні зміни, зарплати та пенсії тут досі значно нижчі, ніж в розвинених європейських країнах. А працездатне населення, так само, як і в Україні, масово шукає кращої долі за кордоном. Заходіть. Здравствуйте. Заповідайте флест. Семка та Валентин живуть у невеличкому містечку Плевені за 150 кілометрів від Софії. Чоловік уже на пенсії, яка одна з найвищих в країні – 800 левів або 12 тисяч гривень. Заслужив її за те, що 20 років працював у виправній колонії. Але цих грошей все одно бракує, тож працює вчителем. Порівняно з Україною, у нас пенсії та зарплати вищі. А якщо взяти Європу, то навіть румуни живуть краще за нас. Ми найбідніші в ЄС. Я отримую 300 євро на місяць, а німець-учитель має такі гроші за 3 дні. Невже моя праця не така ж? Сенка на роботу їздить аж у Софію. Викладає в ліцеї, ще й дає приватні уроки. За це має 15 тисяч на наші гроші. Та майже половину доходу родина витрачає на харчі. Ціна залежить від міста. У Софії та на курортах усе дорожче, часто навіть удвічі. Це наш магазин. Хліб коштує на ваші гроші 35 гривень. Кефір так само. Літр свіжого молока – 60 гривень. М'ясо я не купую, бо не їм. Ціна на нього трохи кусається – 210 гривень за кілограм. Твердий сир – по 330. Кусається і комуналка в Болгарії. За трикімнатну одна людина платить 1600 гривень. І це без опалення. Ось такий у нас котел. Дровами гріємося узимку. За сезон на них йде мінімум 15 тисяч гривень. Газом ще дорожче. Але спробуй його ще підключити. Це коштує понад 3 тисячі євро. Одяг родина, як правило, купує вживаний. Якщо нова сорочка коштує 15 євро, то вживану можна за євро знайти. Я і дуже багато моїх колег купуємо в секонд-хенді. На вчительську зарплату не пошикуєш. Найкраще в Болгарії живеться айтішникам. Заробляють від 4 тисяч євро. Дам'ян – один з таких успішних болгарських бізнесменів. У 32 він має найбільший в країні інтернет-магазин автозапчастин. Бізнесу 4 роки. У штаті 20 працівників. Каже, після вступу Болгарії в ЄС зникла монополія на ринку та зменшилась корупція в держорганах. Свою фірму відкрив усього за добу і 50 євро. Працювати комфортно. У нас податок з доходів чи не найнижчий у Європі – лише 10%. Скандинави, наприклад, платять 40%. А ще у нас в бізнесі зникло поняття «кришування». Скільки заробляє, не каже. Комерційна таємниця. Але грошей вистачає, щоб кілька разів на рік подорожувати. Нещодавно Дам'ян повернувся з Філіппін. Має дорогу автівку. За 450 євро орендує квартиру в елітному районі. 75 євро платить за приватну медстраховку. Але таких, як він, в Болгарії – одиниці. Болгари масово їдуть на роботу в Німеччину, Іспанію, скандинавські країни. Працюють прибиральницями, доглядають стареньких. Особливо медики їдуть, бо вони в 10 разів більше можуть заробити. ВВП Болгарії на душу населення наполовину нижче від середнього показника по ЄС. Багато хто звинувачує в цьому корупцію, яка відлякує інвесторів. З нею намагаються боротися. В країні розпочали процес створення антикорупційного суду. Стартували медична та пенсійна реформи. До 2025 року ця балканська країна планує війти в Єврозону. З Болгарії Оксана Коваленко та Дмитро Климчук. Факти. ICTV. Кожен 10-й ліфт в Україні аварійний, кожен 3-й потребує ремонту. Їздити в деяких смертельно небезпечною – це не перебільшення. Поки держава не квапиться вирішувати проблему, а на це потрібні мільярди гривень, люди самі намагаються замінити собі підйомники і всіма можливими способами збирають гроші, розповідає Володимир Варфоломєєв.
Я боюсь даже викликати ліфт. Якщо, не дай Бог, застряне, то це ж як ми везем. Там і кнопки немає толком, нічого немає. Тетяна Петрівна живе на 12-му поверсі. Щоб купити харчі чи ліки, жінці доводиться користуватися цим підйомником. Після експертизи з'ясувалося, ліфт небезпечний для життя, може обвалитися будь-якої миті. Будинок отримав припис про заборону користуватися ліфтами. Він працює, тому що ми не можемо закрити всі 4 ліфти в цьому домі. Як люди добиратися будуть? У нас 16 етажей, маленькі діти, коляски, велосипеди, пенсіонери. Люди несуть тяжкі сумки. Це немислимо. Тим більше, так яка різниця, жара чи холод? Як пенсіонерка, одинока, наприклад, жінка, підніме сумки якісь наверх? Ніяк. Нині понад 60% підйомників в Україні застарілі. Є ліфти, яким понад 40 років. На Київщині зношені половина підйомників. Людям щодня доводиться ризикувати життям. У цьому ОСББ у Києві вирішили не чекати милості чиновників. Написали свій проєкт і подали заявку на участь у громадському бюджеті. Наразі самі збирають гроші і просять підтримати ідею у голосуванні. Для вирішення проблеми ремонту наших ліфтів ми вирішили скористатися будь-якими доступними способами для того, щоб залучити від місцевого бюджету чи, може, від бюджету міста якісь кошти. Спочатку це були звернення в нашу Святошинську райадміністрацію і запити в КМДА. І от вирішили скористатися такою можливістю, як громадський бюджет. Найгірша ситуація з ліфтовим господарством на Закарпатті та на Львівщині. Тут свій вік відпрацювали 70, навіть 90% підйомників. Нерідко їх і далі використовують, а це смертельна небезпека для людей. Лише торік на аварійних ліфтах травмувалися з десяток людей. Володимир Варфоломієв, Юрій Грядовкін. Факти ICTV. Вона мріє, щоб в українських селах вирувало життя, щоб була робота, цивілізація, культура. Наша сьогоднішня героїня проєкту «Нові лідери» Валентина Гведровська. На прикладі рідного села Соколівка втілює пілотний проєкт громади, де молодь матиме можливості та перспективу реалізувати себе. Як це працює, бачила наша Ніна Сукач. Клуб є, дитяча площадка є, тільки людей нема. Робота, щоб була в селі, щоб молодь лишалася. Хотілося, щоб якісь підприємства відкривалися в селі, щоб молодь лишалася, щоб село процвітало. Соколівка на Львівщині колись була містечком, а нині вимираюче село. Оживити його – найбільша мрія Валентини Ведровської. Ця школа, вона, коли будувалася, була розрахована більше, ніж на 1000 учнів. Зараз тут навчається 40 дітей. Саме діти мають стати рушіями змін, переконана учасниця проєкту «Нові лідери» Валентина Ведровська. Для них із командою організовує тренувальний табір. Ми навчаємося вже бути дорослішими, самостійними. Робили фестиваль, танці всякі, складали самі вірші, пісні. 3-4! Ми вже даємо дітям можливість своїми проектами щось зробити для своєї громади. Тобто зробити те, що тобі буде постійно нагадувати, що я тут зробив, це є моє, що буде надихати повернутися. Цей майданчик, до прикладу, з'явився завдяки самим дітлахам 2 роки тому, коли Валентина із колегами влаштували проект «Подаруй радість дітям». Навчання під час цього проекту нашого пілотного відбувалися по проектному менеджменту, і діти визначили, написали такий короткий маленький проект і вирішили, що їм потрібен дитячий майданчик. Робота з молоддю – лише перший крок задуму Валентини. До осені дітлахів гартуватимуть у таборі, вчитимуть основам менеджменту. Далі створять дитячу раду і залучать її до роботи місцевої влади. Натомість сама громада має бути комфортною, безпечною і зручною для дитини, аби вона вже дорослою захотіла сюди повернутися. То якщо молоді потрібно робочі місця, ми просто можемо надати молоді приміщення, хай вони зроблять там кав'ярню. Чи ми можемо привести якийсь бізнес, інвестиції, зробити велику чи агрофірму, чи іншу фірму, і молодь може там працювати. Жінка пояснює основну помилку. Тепер, коли громада отримує гроші, витрачає їх на те, що дає короткочасний ефект – дороги і освітлення. Але з часом користуватися благами стає нікому. До прикладу, цей народний дім. Схожа будівля є в кожному селі. Мешканці кваплять, мовляв, треба негайно відновити, бо завалиться. Але це не завжди виправдано. Спершу громада має зібратися і спільно визначитися, для чого – пристосувати споруду, аби вона допомогла вдихнути нове життя у їхню Соколівку. Ніна Сукач, Антон Лакіза, «Факти ICTV».
Ще більше трюків і пригод. Сьогодні у прокат виходить шоста частина американського культового кіно «Місія неможлива. Fallout». У головній ролі – незмінний Том Круз. Він, до речі, майже всі трюки у стрічці виконує сам, без участі каскадерів. Перша місія вийшла у світ 96-го. Телеканал ICTV ексклюзивно покаже попередні 5 частин стрічки є генеральним телевізійним партнером нової шостої. На прем'єрі побувала наша Тетяна Безпалюк. Професійна акторська команда на чолі з Томом Крузом. Видовищні трюки, карколомні погоні, перестрілки та парад жіночих суконь. «Місія неможлива 6» від сьогодні в кінотеатрах України. Головний персонаж – агент Ітан Хант, безстрашний герой, людина, для якої команда передусім. Том Круз, як завжди, неперевершено вжився у роль харизматичного переможця. Це місяць – це поєднання усіх місій. Я вважаю, що вийшов неймовірний фільм. Подорож, у яку занурюється Ітан Хант та його команда, неймовірна. Це варто подивитись. Ця історія викличе безумовно багато емоцій та надихне. Це епічна особиста історія. Злочинна терористична організація кидає виклик світу, готує потужний теракт, використовуючи біологічну та ядерну зброю. Врятувати світ – місія неможлива, однак за неї береться спецагент Ітан Хант. Майстер блефу разом з командою і таємничою білою вдовою свідомо йде на свою, можливо, останню місію. Для персонажів це емоційні хвилі переживань. Фільм вийшов твердим і характерним. Я дуже пишаюся цією роботою, і коли переглядаю її, то щоразу переконуюсь у неймовірному таланті всієї команди. Шоста частина культової серії про пригоди Ітана Ханта була під загрозою зриву. Тома Круза не влаштовував гонорар. Та згодом про все домовились. 56-річний Круз – майстер трюків і зазвичай відмовляється від послуг каскадерів. До деяких сцен з нового фільму Круз готувався 2 роки. Цього разу, виконуючи гарячі сцени, актор навіть зламав ногу. Кінокритики вже оцінили його майстерність. У «Місії неможливо Fallout» його трюки стали ще більш видовищні. В першу чергу рост Тома Круза как трюкача. Его трюки на мотоциклах, его головокружительные пике, в которое он заходит и на самолетах, и на вертолетах, это производит впечатление. Ну, я же говорю, у меня спина была мокрая. Переглянути видовищний бойовик на допрем'єрний показ прийшло чимало жінок. Усі вони в полоні акторської гри Тома Круза. Наша ведуча Оксана Гуцайт виросла на фільмах голівудського актора. Як багато інших, свого часу мріяла одружитися з ним. Коли є Том Круз, він своїми очима, своєю грою, своїми такими емоціями так, що тобі в фільмі всього вистачає, тобі подобається. Навіть якщо це там бойовик-бойовик для чоловіків, але все одно він стає жіночним, коли там з'являється Том Круз. Ваша місія, якщо ви погодитеся її виконати. Якого біса він робить? Тобі краще не знати. Тетяна Безпалюк, Володимир Коваленко, «Факти», ICTV. Нездійсненною завтра буде місія просування центром Києва. Його перекриють через святкування Дня Хрещення Русі. Закриють Володимирську від Саксаганського до Великої Житомирської. Повністю перекриють Михайлівську площу, вулицю Трьохсвятительську, бульвар Шевченка, вулиці Леонтовича, Франка, Хмельницького. Загалом 27 вулиць закриють для проїзду. Повний перелік можна подивитися на сайті КМДА. Водіїв просять поставитися із розумінням і будувати маршрут в обхід перекритих районів. Тож майте на увазі, бережіть себе. Наш наступний випуск не пропустіть о 15:45 з Інною Шевченко. На все добре.